В Україні 11 ранку. Команда «Інтера» і я, Анастасія Даугли, підготували для вас випуск новин. Одна людина загинула і одна поранена протягом доби через ворожі удари по населених пунктах Донеччини. Росіяни обстрілювали мирних жителів 9 разів, повідомив керівник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Били по кількох громадах. У Вугледарській пошкоджено 2 підприємства, в Іллінівській – 6 об'єктів, у селах Часовоярівської – 9 приватних будинків і 2 багатоповерхівки, у Турецькій – 14 приватних осель. 2 будинки зазнали ушкоджень у Сіверській громаді. Саміт миру у Швейцарії, що відбувся 15-16 червня, це перший відчутний крок до миру, і Україна провела його у безпрецедентній єдності країн світу. Так оцінив результати саміту президент Володимир Зеленський. За його словами, Україна готує наступні кроки. Це успіх України, що вперше в нашій історії стільки лідерів, стільки держав зібрали заради України та заради миру. Дякую кожному, хто був представлений на саміт. Але мир – це завжди шлях. Потрібні нові кроки, і вони будуть, і ми вже готуємо. Дякую нашій команді. Готуємо приєднання держав до підсумкового комюніке саміту. Готуємо роботу груп за пунктами формули миру, щоб держави могли об'єднати заради чіткої конкретки тих рішень і планів, тих дій, які реально повертатимуть безпеку. Фактично, зараз вже ми маємо попередній графік роботи на літні місяці. Темп збавляти ми не будемо. Комунікацію з партнерами будемо зберігати такою ж активною, як і раніше. Україна ніколи не хотіла цієї війни. І природньо, що найбільше прагне справедливого миру. І бачимо, що це можливо. Глобальний саміт миру у Швейцарії минув успішно, так вважають у Білому домі, про що повідомив його координатор зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі. Нагадав, зокрема, про заяву президента Джо Байдена, що тривалий мир в Україні залежить і від здатності країни захищатися зараз, і від вдалого стримування агресії в майбутньому. Також Кірбі переконує, що Сполучені Штати продовжать надавати Україні всебічну підтримку. Йдеться як про військову допомогу, так і про грошову. А саме нададуть новий пакет фінансування для відновлення пошкодженої енергетичної інфраструктури. Нагадаю, саміт миру у швейцарському Бюргенштоку зібрав понад 100 країн і міжнародних організацій. США представляли віце-президент Камала Гарріс і радник з питань нацбезпеки Джейк Саліван. Більше як 100 країн і організацій зібралися, щоб обговорити, наскільки важливо досягнути справедливого і тривалого миру в Україні, який, у свою чергу, повинен базуватися на принципах суверенітету і територіальної цілісності. Це наріжні принципи ООН. Служба безпеки України затримала інформаторку російської спецслужби, яка шпигувала за українськими військовими. Продавчиня крамниці в одному із селищ на півдні Дніпропетровщини розвідували місця базування та маршрути руху наших оборонців. Відомості передавала окупантам через свою знайому, яка живе у тимчасово окупованому Криму і має брата командира російського підрозділу. Надану інформацію окупанти планували використовувати для прориву нашої оборони. Жінку затримали на гарячому, коли вона фотографувала переміщення української бронетехніки. Наразі вона під вартою, шпигунці загрожує до 12 років тюрми. Від сьогодні у застосунку «Резерв Плюс» для військовозобов'язаних з'явився QR-код. Він матиме юридичну силу, тож стане повноцінною заміною паперових документів. Про це нам розповіла заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко. Відсканувавши код, ТЦК чи інші уповноважені органи зможуть миттєво отримати дані з реєстру оберіг про статус громадянина як військовозобов'язаного, призовника або ж резервіста. До цього вся інформація у «Резерві Плюс» мала лише інформаційний характер. А громадяни повинні були носити військовий квиток, приписне чи тимчасове посвідчення, як того вимагав новий закон про мобілізацію. За словами Черногоренко, на даний момент електронний військово-обліковий документ завантажили 62 тисячі користувачів. Також вона пояснила, чому не всі наразі можуть згенерувати цей QR-код. Це ефект поступової доступності застосунку в маркетах.
Абсолютно всі користувачі отримають цей доступ. Просто це буде здійснюватися декількома хвилями, і слідкуйте за цими оновленнями буквально протягом сьогоднішнього дня і декілька днів поспіль. Абсолютно всі 176 країн і Україна будуть мати доступ до застосунку. Власне, функціонал запущено. А ще військовозобов'язані в Україні віднедавна отримали можливість обирати собі місце служби та спеціальність у рамках ініціативи Міністерства оборони «Будь собою». Про те, як проходить підготовка бійців та ким вони себе бачать у війську, розказали нашим кореспондентам. Якщо не я піду, то буде, грубо говоря, дупа. Дмитро – один з тих, хто не думав пов'язувати життя з військовою службою. Та отримавши повістку, не вагаючись, мобілізувався. Можна сказати, що я себе в армії не йшов. Я багато професій поміняв, я багато чим займався. От, в армії цікаво. Тому можна розвиватися в будь-якому направленні. Нині разом з іншими бійцями чоловік проходить базову військову підготовку. Інструктора – бойові. Тобто вони всі були в бойових діях. В них маса свого опита, маса переданого опита. В нас інструктор-танкіст. Я багато чого нового про танки узнав. Штурмовік наш взводний. Всі, не кривого слова не скажуть. Да, я не спорю, я багато чого не знав, не понімав. Я задавав дурні питання. На мене навіть не кричали. А от Павло у центр комплектування прийшов добровільно. В нього за плечима строкова служба. Втім, спершу потрапив таки у навчальний центр. Без базової підготовки нікуди не відправляють. Це взагалі якісь міфи. Я скільки хлопаків знаю, база, фах, і тоді тільки після того, як ще можуть відправити за кордон навчатися, ну, без цього нікуди не відправляють на ті краї. Навіщо там люди, які не підготовлені? Начальство дивиться, до чого в тебе є хист, ну так як мені об'ясняли. І вже від того відштовхують. Не вистачає офіцера, в тебе є здатність, тебе відправляють на офіцерські курси. Влучно стріляєш, стаєш марксменом. Хороша кучність пострілів, можеш стати кулеметчиком. Добре орієнтуєшся на місцевості, можна піти в розвідку. У Міністерстві оборони вирішили допомогти військовозобов'язаним вибирати місце служби та фах. На сайті army.gov.ua можна знайти поточні вакансії в різних підрозділах. Може, в кіношку якусь? Можна. Чи десь повечеряємо? Можна. Просто десь прогуляємось? Можна. Можна, можна. Ти що, там зайнятий? Ще йдуть на роботі? Насильство на роботі. Де мені ще? Будь собою. Обери підрозділ та спеціальність на army.gov.ua. У командуванні Збройних сил України переконані, такий підхід дозволить ефективніше укомплектовувати підрозділи та знайти більше потрібних і вмотивованих фахівців. ФПФ. Зараз у нас війна, більше йде на ФПФ дроні. От нам потрібні дуже гарні спеціалісти зараз. ФПФ або інженер. Ну, сапери. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Світло до 15-ї години сьогодні в усіх регіонах України не вимикатимуть. Про такі поправки у постачанні електрики населенню повідомили в «Укренерго». А з 15-ї години і до кінця доби графіки стабілізаційних відключень знову застосують, зауважили в енергокомпанії. Нагадаю, посилення відключення електрики пов'язано з поверненням спеки в Україну та введенням у ремонт чергового блоку атомної електростанції. Ремонт пошкоджених росіянами енергооб'єктів триває цілодобово. Про це у нашому ефірі заявив Руслан Слободян, голова Держенергонагляду. За його словами, розвивають розподілену енергогенерацію – це газові, сонячні та вітрові станції. Також, аби оптимізувати використання наявної електрики, проводять інвентаризацію критичної інфраструктури. Ми дійсно виявили, що не стільки велике навантаження безпосередньо об'єктів критичної інфраструктури, а скільки також супутні навантаження, яке присутнє на тих лініях, які живлять цю інфраструктуру. Тому важливо зараз цей перелік захищених об'єктів все-таки мінімізувати,
А там, де він ці об'єкти, де залишаються у переліку, то вилучити із тих ліній електроживлення усе супутнє навантаження. Це дасть можливість більш рівномірно розподілити навантаження серед всіх інших споживачів. Через відключення світла в Україні почастішали пожежі. Люди порушують правила безпеки під час користування генераторами або ж забувають вимкнути електроприлади. Ще одна з поширених причин займань – це російські атаки. Наш репортаж із Хмельницького. Це мутрашні кадри ліквідації пожежі на одній із інфраструктурних об'єктів Хмельниччини після ворожої атаки. Тоді рятувальники працювали кілька годин поспіль. А ця пожежа у ресторанному комплексі сталася внаслідок експлуатації несправного генератора, де СНСникам вдалося врятувати від вогню ліс і цуценят. З понад півтисячі пожеж, що сталися на Хмельниччині цього року, більшість спричинена неналежним поводженням з вогнем і обладнанням. Основними причинами виникнення пожеж в житловому секторі є порушення правил пожежної безпеки з електроприладами. Ця пожежа у квартирі багатоповерхівки виникла внаслідок вибуху газового балону. Загинула власниця оселі. Вогонь охопив і сусідні квартири. На допомогу дорослим і дітям прийшли рятувальники. Вони сказали, щоб вони заховались на балконі, бо вже вийти неможливо було. Я дуже вдячна. Ми з внуком змогли вийти самі, а в сім'ю сина з внучками змогли вийти рятувальники. Я їм дуже вдячна. Нині часто загорається внаслідок неналежного поводження з обладнанням під час аварійних відключень електрики. Водночас жителі Хмельницького добре знають, що треба робити в таких випадках. Виходячи з квартири, вимикати всі електроприлади. І, в принципі, я так і роблю. В мене нічого не під'єднано. Одне єдине, що не вимикаємо холодильник. А так, якщо вдома, то да. Якщо на роботі, що немає, то тоді не вимикаємо. Вимикачі повимикати світло, щоб не було перевантаження, коли буде вимкнення світла. Робите це? Так. Періодично. Пам'ятати правила безпеки і не легковажити весь час закликають українців-рятувальники і вкотре нагадують. Перше, переконайтеся, що електромережа та електрообладнання перебувають у справному стані. Усі електроприлади в приміщенні виключені. Електрочайники, павербанки, телефони, телевізори, холодильники. У зв'язку з тим, що при включенні світла можливі перепади напруги і в разі, якщо прилад пошкоджений, може відбутися аварійний режим роботи. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», єдині новини. Що отримує Україна від заморожених російських активів, розбиратиметься Олексій Фадєєв вже за мить в ефірі. Олексію, передаю до слова. Так, і розбиратимусь не сам. У нас на зв'язку буде за кілька хвилин Леся Забурана. Дякую, Настя. Інформаційна служба «Інтера» продовжує марафон. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Україна так дійсно отримує кошти від заморожених російських активів. Це 50 мільярдів доларів. Таке рішення ухвалили країни G7. Гроші будуть в Києві до кінця року. Ну, про це все ми поговоримо буквально за секунду.